Вітаю вас. На календарі понеділок, 30 січня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями, яким розпочався цей тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Житомиряни долучились до вшанування пам'яті героїв Крут. Чи справді мовний закон в Україні потребує змін? Нетверезе виховання. Батьки за власним бажанням віддадуть свою 4-річну дитину до дитячого будинку. Бурштинові війни тепер і в Рівному. Житомиряни застрелили жителя Рівненської області через бурштин. Містяни долучились до всесвітнього флешмобу 22 Push-up Challenge. Про це та інше далі більш детально. Для будівництва укріплень в зоні АТО Житомирський, Новоград-Волинський та Коростишівський лісгоспи відправили 35 кубометрів дошок. Про це у Фейсбук повідомив голова Житомирської ОДА Ігор Гундич. За його словами, дошки відправили з Житомирщини на потреби бійців 95-ї аеромобільної бригади. Разом з тим, волонтери команди «Волонтери Полісся» отримали нову заявку від бійців 12-го батальйону, які наразі знаходяться на передовій в районі Авдіївки. Солдатам необхідні теплі речі, амуніція, будівельні матеріали та інші речі загальною вартістю понад 250 тисяч гривень. Щороку до меморіалу героїв Крут з'їжджаються українці з усіх куточків країни, аби згадати героїчний вчинок київських курсантів 29 січня 1918 року. Проти 4 тисяч червоних гвардійців курсанти влаштували 5-годинну оборону, після чого організовано відступили, зруйнувавши залізничні колії. Таким чином, військові зупинили ворога на 4 дні, і на той момент це допомогло зберегти державу. Нині подвиг курсантів порівнюють із героїзмом українських військових у російсько-українській війні. 99 років тому 30 студентів полягли під Крутами за волю нашої держави. Українці пам'ятають та шанують цей подвиг. На території меморіального комплексу пам'яті героїв Крут люди з усієї України влаштували мітинг. Серед учасників були родини загиблих військових теперішньої війни із Російською Федерацією. Переселенці з окупованих територій урочистим маршем пройшли і самі захисники України. Також присутні вшанували пам'ять загиблих бійців АТО, серед яких також велика кількість молоді. Україна повинна пам'ятати про цей чин українських юнаків, які поклали своє життя за Україну. І зараз ми сьогодні бачимо таку ж саму історію з російською армією, яка прийде сюди знову. І наші хлопці зараз боронять Україну на сході нашої країни. Те, що зробили ці юнаки, те саме робить сьогодні наша армія і тримає цю червону навал. Ми приїхали сюди, щоб підтримати наших героїв, які борються за Україну, і Україна понад усе. Слава Україні! Я міг би порівняти подвиг героїв Крут з подвигом героїв спартанців. Це ті 300 це та еліта нації, яка могла дати нам великих геній, вчених, науковців, але вони не пожаліли своє життя. Поклали своє життя за волю незалежність України і нам всім нащадкам дали приклад для того, щоб ми не забували це все і цінували цей дар і незалежність, яку ми сьогодні нарешті маємо. Ми приїхали з міста Горловки і ми приїхали на територію України і ми дуже раді, що ми тут знаходимося і слава Україні! Подвиг героїв Крут – це те, що сталося багато років, але не втратило свого значення. Адже ці хлопці, як і сьогодні наші хлопці, захищали нашу державу. Вони не могли, склавши руки, сидіти в той момент, коли гинула наша держава. І це є прикладом для нинішніх поколінь. Я вважаю їхнім вчинком це подвиг для всієї України. Вони боролися, вони йшли майже без зброї проти російського царського війська. Я їх вважаю героями України та хочу, щоб Україна брала з них, вся молодь, всі юнаки брали з них приклад. До меморіалу поклали квіти та вшанували полеглих героїв хвилиною мовчання. Ось так, із урочистостями уся Україна вшанувала пам'ять героїв Крут. Наступного року планується більш масштабне дійство, адже буде 100-та річниця з цієї героїчної дати. А для вас працювали Ніна Корецька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
22 ветерани війни щодня вчиняли самогубство. Така статистика у США сформувалась після війни в Афганістані. Аби привернути увагу до проблем реабілітації воїнів, спочатку рідні та близькі, потім побратими та військові, а згодом масово всі громадяни, і не лише в США, почали віджиматись. 22 Push-Up Challenge об'єднав тисячі людей із сотень країн світу. Цей флешмоб дістався й України. Герої України, бойові генерали, тисячі солдатів та волонтерів, колективи підприємств і журналістів. Всі гуртом віджимаються по 22 рази. Напередодні в Житомирі декілька десятків людей зібрались на центральному майдані міста, аби підтримати наших воїнів АТО. Це журналісти. А ось це 2017 курсантів Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. А це сам начальник генштабу. Як снігова куля обростає цей флешмоб новими учасниками. В різних куточках Житомира та в різний час чоловіки та жінки віджималися, аби показати те, що пам'ятають про тих людей, які захищають батьківщину. Підтримали флешмоб і офіцери в командуванні ВДВ. 10, 10, 11. І ми не віджимаємося заради віджимань, а такі речі вони об'єднують і тим більше дають зрозуміти хлопцям, які вже повернулися звідти, які ще знаходяться там, те, що люди про них пам'ятають. 22 Push-Up Challenge, започаткований у 2016 році в США, який набув значної популярності в різних країнах світу, в тому числі і в Україні. Має на меті підтримати учасників бойових дій з посттравматичним синдромом. Сьогодні ми вже є свідками наслідків цієї війни, коли люди просто фізично, психологічно не можуть знайти себе в суспільстві після тих трагічних подій, які є на сході України. Багато хто з них відчує, їм треба допомогти психологічно інколи. Цими вихідними декілька десятків житомирян зібралися на майдані Корольова, аби віджатися свої 22 рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Учасники флешмобу кажуть, що таким чином показують свою шану військовим, які захищали та зараз захищають незалежність України. Всі свідомі громадяни цієї держави не повинні, по-перше, забувати про тих, хто зараз на сході, а по-друге, таким чином до певної міри віддати ту шану і ту вдячність, яку звичайні житомиряни відчувають перед тими хлопцями, які зараз на війні. Орес, слава Україні! Героям слава! Олександр Рубан, Костянтин Касьян, телеканал СК1. Відголоски пострадянської спадщини лунають і досі. Так, противники декомунізації позиваються до суду, аби відмінити рішення Житомирської міської влади про перейменування деяких вулиць у місті. Та вважають, що сам процес відбувався з порушеннями. Що це? Боротьба за законність чи небажання миритись із новою реальністю? Дізнавався Костянтин Касьян. Півтора роки минуло, як президент України Петро Порошенко підписав закон про декомунізацію. Таким чином закон зобов'язав органи влади та місцевого самоврядування ліквідувати будь-які символи тоталітарного режиму. Це назви вулиць, парків, скверів, пам'ятні знаки та пам'ятники, будь-яке зображення радянської зірки та прапора Радянського Союзу. Вимоги закону були виконані, але деякі житомиряни проти таких змін. І сьогодні в суді ці люди відстоюють своє право на альтернативну реальність. Суть, головна проблема у тому, що при прийнятті цього розпорядження порушено цілу низку законів і законодавчих актів, які визначають порядок присвоєння імен цим особам. Позиція міської влади незмінна. Все було законно. Звертаю увагу, що 9 квітня 2015 року був прийнятий Верховною Радою України закон, як його називають, про декомунізацію. Цим законом було чітко висловлена позиція народу України щодо засудження комуністичного тоталітарного режиму. Противники декомунізації наголошували на тому, що людей ніхто не питав, як перейменовувати вулиці і чи потрібно зносити пам'ятники. Були відсутні громадські обговорення на належному рівні. На підставі тих документів, які нам надали відповідачі, всього 228 осіб приймали участь в розгляді справи. Незнання позивачів про проведення даних громадських обговорень, звичайно, не свідчить про їх відсутність. Маячня взагалі повна, тому що в мене єдине враження складається, що це просто люди проплачені Росією, реально, тому що ці зміни, ну, вони вигідні на руку тільки одній країні, агресору Росії, яка зараз проти нас воює. Іншим адекватним людям
вони абсолютно не потрібні. Ці зміни, мало того, ми маємо виховувати своє нове покоління на нових назвах вулиць. Згідно закону та роз'яснень фахівців Інституту національної пам'яті, іменами окремих постатей радянської історії можна називати об'єкти топоніміки. Але тут можливі маніпуляції, тому історики мають чітко визначити перелік таких постатей. Безпосередньо визволителі Житомира, хто загинув за Житомир, визволяючи місто, хто був поранений, хто воював, безпосередньо під кулями був. Оці люди залишаються імена на карті Житомира. Ну, от, наприклад, Жуйко, Саєнко. А такі позови пан Георгій вважає стереотипом мислення цих людей та небажанням усвідомлювати об'єктивну реальність. Свідомість людей набагато важче, набагато складніше змінити, ніж економіку. Сьогодні судове засідання перенесли вже в четвертий раз, на 20 березня, аби сторона відповідача, тобто міської ради, підготувала всі необхідні документи, яких не вистачає. Костянтин Касьян, Ілля Кот, телеканал СК1. Завдання майбутнього закону про державні та інші свята, пам'ятні дати і скорботні дні буде впорядкування українського календаря. Сьогодні календар складається з українських національних свят, з радянських свят, релігійних. Ми пропонуємо впорядкувати його, зазначив ініціатор таких змін Володимир В'ятрович, директор Інституту національної пам'яті, зауваживши, що частина свят втратить статус вихідних, однак їхнє відзначення скасовуватись не буде. Ми не говоримо про скасування 8 березня, воно залишиться міжнародним жіночим днем. Ми пропонуємо не робити його вихідним, заявив В'ятрович. Він також пояснив, що 9 травня залишиться днем перемоги над нацизмом. Водночас планують ввести нові свята та вихідні, наприклад, 9 березня – Шевченківський день, за аналогією, як в США святкується День Мартіна Лютера Кінга. А от у вересні може з'явитись вихідний у День сім'ї. Житомиряни, політологи та мовознавці запевняють, що діючий закон про мови в Україні потрібно змінити. На їх думку, саме це зміцнить нашу державу та захистить українську мову. Чи вирішиться проблема державної мови в Україні? Дивіться в сюжеті наших журналістів. На 26-му році незалежності в Україні врешті взялися захищати рідну мову. Наразі у Верховній Раді цілих 3 законопроекти про мову. Політологи таку активність депутатів пов'язують із майбутніми виборами. Все це дуже добре і різко збільшує частку української мови, на що можна тільки аплодувати. Взагалі, такі речі варто було зробити вже давним-давно, але краще пізніше, аніж ніколи. Це є спроба сподобатися виборцю, сподобатися українцю і показати свою, патріотичність, якщо хочете, націоналістичність в певній мірі. Для мовознавців ці законопроекти є довгоочікуваними. Вона запевняє, що державну мову потрібно захищати, адже в умовах війни слово – це теж зброя. Немає питань, що там якесь іде про те, щоб когось принизити, а когось возвисить. Іде питання про захист державної мови у всіх 3 законопроєктах. Ми нарешті дійшли на 26-му році про те, що державна мова, як у поляків, як у французів, як у болгар, як у греків, як у німців, як у росіян, має бути захищена. У нас вона зараз беззахисна. Житомиряни вважають, що діючий законопроект про мови, який прийняли за часів Януковича, необхідно змінити. Люди наголошують, що державна мова повинна бути одна. Потрібно, тому що, ви знаєте, кожна, поважаючи себе нація, а тим більше людина, повинна володіти і знати мовою, мову тієї країни, де вона живе. Закон вже прийнятий про мову, і він є, згідно Конституції, є офіційною мовою нашої держави. Так чи не так? Так. От, а навіщо її змінювати? Українська мова – це наша рідна мова, це основна мова, якою ми повинні володіти, досконально знати. Ні, не потрібно. Тому що існуючі закони, я рахую, справляються з цією задачею. Скажіть мені, будь ласка, в якій країні розмовляють іншою мовою, крім державної? Англійці розмовляють англійською, а українці розмовляють. Ну, взагалі, просто, що у нас така країна, що ми не можна сказати, що ми повинні розмовляти тільки однією мовою, я так вважаю. Тому що у нас, самі знаєте, в сім'ях є і росіяни, і українці, і англійці у декого є, і французи. Але мова державна повинна бути державною мовою, і повинна бути одна мова. Чи забезпечать ці законодавчі зміни реальний механізм захисту та розвитку української мови, говорити зарано. Марина Бурля, Сергій Лепко, телеканал СК1. У
Житомирську дитячу лікарню правоохоронці привезли хлопчика віком близько 4 років, батьків якого інший наряд поліції вже доправив у витверезник. Дитина в лікарні вже кілька днів, проте батьки забирати дитину не поспішають. Якою буде подальша доля дитини, з'ясовував Олександр Рубан. Патрульні виявили чоловіка і жінки, які жваво розмовляли, сперечалися. Були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння, як у першої особи, так і у другої. Неподалік перебувала дитина. Все відбулося 28 січня на вулиці Бориса Тена в Житомирі. Покай, покай! Що такое? Чому? Хто там у нас сьогодні наслав? Тимур! Чоловік після розмови з поліцейськими просто пішов. Горе-матір відправили у витверезник, а дитину патрульні відвезли до лікарні. Хлопчик, приблизний вік 3-4 роки. Інформація про хлопчика та його батьків на даний момент відсутні. Наразі вона уточнюється працівниками поліції і служби справи дітей Житомирської міської ради. Хлопчик в задовільному стані. Батьків дитини у службі у справах дітей Житомирської міськради знають з 2011 року. Старший братик хлопчика вже навчається в школі-інтернаті, зазначає Надія Косяк. Після цього випадку матір своє дитя хоче влаштувати до будинку дитини. Мама зранку була у нас, ми з нею спілкувалися. І в зв'язку з тим, що в неї там вдома, не надто комфортні умови для дитини, і вона це усвідомлює, що їй ще багато що треба зробити для того, щоб дитина могла бути вдома, вона написала заяву про те, щоб її дитину молодшу тимчасово на півроку влаштувати до будинку дитини. Тепер заяву буде розглядати виконком. Матір зобов'язується відвідувати дитину та привести в порядок як власне помешкання, так і власне життя. Якщо жінка за півроку, доки хлопчик знаходиться в будинку дитини, не створить нормальних умов виховання, то будуть прийняті вже інші рішення в інтересах самої дитини. Олександр Рубан, Леонід Придаченко, телеканал СК1. Не встиг згаснути скандал навколо стрілянини в Олевському районі, як житомиряни потрапили в новий, цього разу вже на Рівненщині. Як виявилось, 28 січня четверо житомирян застрелили жителя Сарненського району Рівненської області. За інформацією рівненських ЗМІ, житомиряни приїхали туди за бурштином і обстріляли родину скупника каміння. Після вогнепального поранення місцевий житель помер у машині швидкої через 15 хвилин. Про це розповів син вбитого, повідомляє «Північінфо». У ГУНП Рівненської області інформацію про вбивство чоловіка підтвердили, як і те, що до інциденту причетні четверо житомирян. Через кілька годин після інциденту поблизу Рівного працівники управління карного розшуку та патрульні поліцейські затримали автомобіль, у якому було 5 житомирян. Чоловіки намагалися втекти в поле, де викинули в сніг чорну спортивну сумку зі зброєю. Це зафіксували і нагрудні відеокамери поліцейських, які наздоганяли зловмисників. Про бурштинові війни дивіться сьогодні в програмі «Після мова», одразу після випуску новин. А наразі відео затримання злочинців. Друге затримав. Ноги схрестив. Схрестив ноги. Зараз у нас буде надягнуто спецзасіб. Люд затримали на гаражах в полі. Хто має зброю? Ще одного затримав. Чому втікали, шановні? А? Чому втікали? Колег захотів. Чи що? Колег захотів, потім. Звичайся. Стріляти буду! Стій! На землю! Нас там потрібна допомога! На землю! Їхати на бармаки заправка АНП! На землю! На землю! На землю! На землю! На землю сказав, стріляти буду! На землю! У Бердичеві на власній кухні загинуло подружжя. Поряд з їх тілами знайшли мертвими хатніх кота і собаку. Поліція до отримання результатів розтину та судмедекспертизи поки розглядає одну версію смертей – отруєння чадним газом. У маленькій кухні на той момент працювала газова колонка. Мертвих сина та невістку знайшла 83-річна мати, яка теж була у квартирі, але залишилась живою.
Трагедія сталася у середмісті Бердичева. 83-річна Оксана Михайлівна досі не вірить, що сина і невістки вже немає серед живих. Каже, того вечора невістка включила колонку і поралася на кухні. Потім покликала сина, бо котові і собаці, які теж були на кухні, стало зле. Подумали, що тварини з'їли щось несвіже та потруїлися. Заболів Кузя. А вона каже, це, каже, навіть втравилося, бо вона там якусь печінку чи що купила. Вона думала, ну це Юра туди побіг. А вона, мабуть, ще тут, я не знаю. Та й каже, ой, Боже, і Асі погано. Жінка каже, що син з невісткою забрали кота і собаку, зачинились на кухні і довго не виходили. Вона їх гукала, але з кухні ніхто не обзивався. Коли жінка відчинила двері, то побачила, усі лежать на полу. Я таки ще визвала скору, Приїхала ця скора. Та й ще, ну, ще й довго ж не було. О, я дзвоню другий раз і кажу, я відшука, кажу, Боже, спасайте дід, кажу, я не знаю, що з ним. Медики констатували смерть і повідомили, що люди найпевніше отруїлися чадним газом, що витікав з колонки. До цієї версії схильні і слідчі, бо ознак насильницької смерті на тілах не було. Слідство припускає, що можливо це було отруєння чадним газом, але для підтвердження нам потрібно висновок експерта. Ой, ось доця колонка. Ось доця колонка. Сусіди нажахані смертю подружжя Кримчуків. Тут приватний сектор і майже у кожному будинку газова колонка чи котел. Люди не вірять, що двоє дорослих за лічені хвилини могли вчадіти. Печально, це таке горе, що не дай Бог нікому. Я вже йшла з базара і так подивилась, що там з димохода такий дим ішов у них. Такого не може бути, що вони так до смерті вчадили за півгодини. Вчадити можна за декілька хвилин, за 10 хвилин буквально. Дія чадного газу на організм, я відчував його неодноразово, особисто я під час експериментів такого роду на таких подіях. Я особисто відчував, як вроді би я бачу якийсь сон. Олексій Міхненко, газовик зі стажем, розповідає, чадний газ важкий і стелиться низом. Тому собака та кіт відчули його першими. Коли господарі зачинили двері на кухню і почали рятувати тварин, самі вдихнули смертоносну дозу. Бабуся туди побачила, вона викликала поліцію, вона там не була. Ну, вона відкрила, скажімо так, і вже вона не була в замкненому пространстві цієї кухні. Вона відкрила двері, ну, зайшла і вийшла, вона не спіла. Це треба хоча б там 10 хвилин якихось побути. Нині спеціальна комісія проводить розслідування, чому чадний газ з колонки пішов на кухню. Газовики кажуть, господар порушив правила, встановивши колонку поряд з витяжкою. Скажімо, при одночасній роботі цієї витяжки і колонки, можливо було створення зворотної тяги, в результаті якого могло бути накопичення чадного газу. Величина його, ну, вона була смертельна. Чи є провина газовиків у смерті подружжя, має встановити слідство. Для цього призначили експертизи справності газового обладнання. Рідні загиблих кажуть, газовики не перевіряли тягу у вентиляційних системах будинку більше як 3 роки. Вже років 3 тому, як провірали, ж ходили, ж все провірали. По участку повинні ходити, вони прийшли і кажуть зразу, він якийсь, навірно, ремонт там, так, який так, ремонт? Вони рішили. Ви дуже були кожні хоч півроку провірити ці газоприбори ці. Але тої ночі, як це случилось, вони до 3 годин ночі там щось крутили. І повіймали якісь желізячки, ми ж не понімаємо нічого. Газовики, у свою чергу, показують нові правила безпеки систем газопостачання, за якими відповідальність за справність газового обладнання повністю покладено на власників. Настя Максимова, Сергій Трохимчук для телеканалу СК1 з Бердичева. Відзначати День закоханих в Україні вже стало гарною традицією, але не слід забувати, що 14 лютого є також Всесвітнім днем онкохворої дитини. Саме тому Житомирський центр крові запрошує 14 лютого в рамках програми святкування стати донором для відділення онкогематології Житомирської обласної дитячої лікарні. У програмі заходу – романтичні фотосесії від відомих студій, солодкі валентинки та подарунки донорам. Святкуємо День закоханих у центрі крові. Повідомляють у Житомирській асоціації Donor.ua. Гравці канадської команди «Дофінські королі» на черговий матч молодіжної хокейної ліги наділи форму у вигляді української вишиванки. Поєдинок відбувся в рамках спеціального шоу під назвою «Українська ніч», повідомляє ТСН. Зазначимо, що прізвища хокеїстів були написані кирилицею, а їхня поява на майданчику озвучувалась українською. Зустріч завершилася перемогою «Дофінських королів» з рахунком 3-2. На цьому випуск завершено. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. Залишайтеся з нами. Нарешті
в країні від концепції реформи медицини перейшли до конкретних дій. Почали реформу 1 січня 2017 року, а завершити її мають до 2020 року. Планується реформувати первинну медичну допомогу і створити засади для розвитку сімейної медицини. Мета реформи – наблизити медичну послугу до громадян, зробити її якісною, сформувати госпітальні округи із чітким фінансуванням та зрозумілими принципами фінансування. Сьогодні ми повинні дивитися на людину, на українську родину, яка повинна в першу чергу отримати якісно, вчасно і, так сказати, оплачувану послугу державою, яка у нас повинна бути забезпечена згідно Конституції. У такій структурі медичної системи провідну роль відіграє сама місцева громада. Але тут проблема. Саме громади володіють майже всією медичною інфраструктурою. Це неймовірний обсяг площ і зазвичай таке ж неймовірно неефективне їх використання. Не так давно я їздив в Сумську область. І в одному з районів Сумської області є лікарня. Але коли я почав з ними говорити про послуги, виявилося дуже цікавий і дуже страшний факт. В пологовому відділенні я запитав, скільки послуг, скільки пологів ви надаєте. Виявилося, що вони за півроку надали 11 таких послуг. У них 11 дітей народилося за півроку. Це означає, що в місяць двоє пологів. Це означає, що одні пологи на 2 тижні. Тобто лікар бачить пологи один раз в 2 тижні. Після цього виникає велике питання, чи це ще лікар і чи це ще послуга. І чи це ще лікарня, чи це тільки назва від тої лікарні. Майбутньому госпітальний округ має стати територіально-медичним утворенням, яке повинне відповідати простим критеріям. Якісна послуга з інтенсивного лікування і часова доступність до цієї послуги. Ми повинні зробити так, щоб кожна людина знала, що в 60-хвилинній доступності є якісна послуга з інтенсивного лікування. Це означає пологи, це означає, що швидка довезе і вам нададуть нормальну допомогу, а не будуть думати, куди вас ще перенаправити. За рік мають сформувати всі округи, створити госпітальні ради, розробити план розвитку округів. Хто впорається краще, отримає від уряду інвестиційну підтримку. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 30 січня. Дзюдо та футзал – великий спортивний вікенд. У Житомирі українські біатлоністи збирають медалі на чемпіонаті Європи у Польщі. Визначено тріумфаторів Australian Open. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Понад 120 дзюдоїстів боролися за звання найсильніших бійців Житомирської області. Великий чемпіонат минулої суботи приймало приміщення дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Я займаюся і дзюдо, і самбо, але, на мою думку, самбо важче займатися, тому що воно треба більш витрималішим бути, воно жорсткіше і багато травм. Перше у новому спортивному році дзюдоїстів області зібрав чемпіонат, що відбувся минулими вихідними у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Участь у змаганнях узяли понад 120 учасників у двох вікових категоріях – 2000-2003 і 2008-2010 років народження – з Бердичева, Баранівського району, Коростишева, Коростеня, Радомишля, Чудного та Житомира. Найбільш напружена боротьба розгорнулася серед дівчат, які охоче ділилися своїми враженнями від поєдинків. Я дуже задоволена своїм результатом. Я змагалася з 3 учасницями і думаю, що буду далі продовжувати перші місця заробляти. І мені дуже подобається сьогоднішні змагання. Так, я застосовувала свій найулюбніший прийом – це спина з колін. Нам дуже подобається і найбільше виходить в боротьбі. Мої суперниці вони сильні, але трошки слабенькі. Я тренувалася кожен день, їхала на змагання, я кожен день тренувалася вдома. Лише коли вони програли,
програють, щоб вони не боялися знову боротись. Бо коли ти програєш, це твоя перемога над собою. Бо якщо ти боїшся, то нічого доброго немає. Просто треба боротись і не боятися. Переможці 2000-2003 років народження представлятимуть нашу область у Києві на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат до 18 років, який відбудеться 16-18 лютого. Кожен тренер рассчитывает на перші місця, звісно, але це спорт. И тут непредсказуемо. То есть даже сильный ребенок, который подготовлен, может случайно сделать ошибку, потому что это еще, в принципе, маленький возраст, они еще себя так не контролируют и может проиграть. Так що зарані загадувати, що як хто виграє, ми не можемо. Найкращий результат серед юнаків 2002-2003 років народження показали вихованці Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». А серед дівчат у цій же віковій категорії лідерами стали спортсменки з Баранівського району та представниці команди «Динамовець» з Житомира. Серед юнаків 2008-2010 років народження найбільш результативними виявилися житомиряни. У цій же категорії серед дівчат найсильнішими стали дзюдоїстки з Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Аліна Кундіч, Вікторія Хлан, Юлія Парух, телеканал СК1. Друге коло чемпіонату Житомира продовжує інтригувати щодо одноосібного лідерства у вищій лізі. Минулого вікенду у спорткомплексі ФОК було зіграно матчі чергового туру. Новий тур – нова битва за лідерство в рамках вищої ліги чемпіонату Житомира з футзалу. У таблиці продовжує існування формальне двовладдя. Після того, як атлет Житомир розбив візаж 11-4, перед НБФ Полісся постало завдання не лише перемагати Коростень, але й забезпечити комфортну різницю забитих пропущених, аби за цим показником не бути гіршим за атлетів. До 25-ї хвилини в плані реалізації на майданчику був абсолютний штиль. НБФ поступово нарощував ініціативу, але хибити продовжував обидва колективи. Перервав серію невдач в атаці Погорілець, який замкнув удар на дальній штанзі. Хоча голи записали на Яблонька. На додачу Коростеню, який побіг відіграватись, забили Горло та Іванов. 0-3 у Інбева, як і у атлета, 28 набраних очок і все ж краща різниця. 53-13 проти 51 забитого та 11 пропущених атлетами. У наступному матчі «Форца» грала з енергією. Почали впевнено, двічі повівши у рахунку ще у першій половині. На голу Ніщука енергетики відповіли м'ячем Тарасюка. На 20-й Дзінгілевський знову додав «Форці» лідерських амбіцій у матчі, а у другому таймі усе з ніг на голову. Нечипоренко зрівнює, Тарасюк оформлює дубль, енергія попереду. «Форцу» врятував Ковпак, забивши за 3 хвилини до завершення. При цьому в обох клубів ще були шанси піти з майданчику з 3 очками у активі. В іншому матчі вищої ліги «Грантех Галант» відсвяткував першу перемогу у сезоні. Грантехівці перестріляли «Медик» 3-5. Результати першої ліги: НБФ Полісся 2, Водолії 0-2, Персей Газм'яз 5-1. Кіфа здолала Батьківщину Молоду 4-2. Лідером таблиці поки залишаються Водолії. У другій лізі у своїх групах продовжують лідерувати МФК Житомир, перед яким не встояв Royal City 1-2, та Лам Трансфер, який катком проїхався по третій команді НБФ 2-10. Були й інші погроми: Савсервіс Леви, Кромберген Шуберт 1-7, Житомирський національний агроекологічний університет, Житомирський військовий інститут 2-10. Шалені черепахи програли дуель Лісгоспу 3-4. Минулий ігровий вікенд в рамках чемпіонату Житомира з футзалу був щедрим не лише на голи, але й на сюрпризи, зокрема для працівників телеканалу СК1. Асоціація футзалу Житомира спільно з клубами НБФ Полісся та Атлет Житомир подарували 10 комплектів форми та м'яч знімальній групі телеканалу. Нагадаю, СК1 спільно з асоціацією та клубами у новому сезоні активізували новий рівень популяризації футзалу в регіоні за допомогою прямих трансляцій чемпіонату. Крім цього, цей футзальний рік було розпочато з товариської зустрічі між збірною працівників асоціації та журналістами. Оргкомітет та телеканал СК1 запрошують журналістів області, громадські організації, активістів, волонтерів, членів депутатського корпусу та усіх поціновувачів гри долучитись до участі у майбутніх аматорських турнірах. Збірна України з футзалу не втримала перемогу над Іспанією.
Сині-жовті провели результативний вікенд в рамках двох товариських зустрічей проти «Червоної фурії». Перший суботній матч, нічия, безумовно, героїчна. Відкривши рахунок першими на 11-й хвилині, українці пропустили на 13-й. Кіпер Іваняк рятував впродовж усього матчу, до того ж забивши, відбивши пенальті на 38-й після вилучення Разуванова. Кінцівка ж другого матчу у неділю провальна. Виграючи 2-0 після голів Журби та Корсуна, українці розсипали за три останні хвилини, пропустивши 4 м'ячі. По дублю оформили Гусин та Айкардо. Біатлон. Українці треті у змішаній естафеті. Медалі продовжують поповнювати скарбницю нашої збірної. Попередньо чемпіонкою Європи у спринті стала Юлія Джима, залишивши позаду себе росіянок Сліпцову та Старих, які стали другою та третьою на п'єдесталі відповідно. У гонці переслідувані Старих випередила Джиму і українка узяла срібло, а у змішаній естафеті квартет Меркушина, Джима, Жирний і Ткаленко вибороли бронзу. Перша Росія, срібло у норвежців. Australian Open, тріумф Федерера та Серени Вільямс. Швейцарець у надважкому фінальному двобої переграв іспанця Надаля. Для цього Роджеру знадобилось 5 сетів – 6-4, 3-6, 6-1, 3-6, 6-3. Відтак Федерер виграє вже 18-й титул великого шолома. Тим часом Серена Вільямс повертає собі звання першої ракетки планети. У фіналі Australian Open вона переграла свою сестру Вінус – 6-4, 6-4. Минулорічна чемпіонка турніру Анжелі Кербер вилетіла на стадії чвертьфіналу. Це посунуло її на другу сходинку світового рейтингу. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!